Розгляд справи гласно і відкрито. Про таке сьогодні прохали кількадесят черкасців із міськими обранцями під стінами Феміди. Зібралися ті зрання на мітинг, аби обстояти свої права та домогтися зробити судове засідання відкритим. Йдеться про скасування вето міського голови та рішення Черкаського виконкому щодо обрання монополіста-управителя будинків. Нагадаю, минулого пленарного засідання частина міських обранців і нардеп від Черкащини наполягали на нагальному розгляді питання щодо скасування монополістичного рішення. Йдеться про обрання єдиного управителя, якому із кінця травня майже 850 черкаських багатоповерхівок віддали під опіку. Люди обурилися, комунальні чеки від приватника прийшли з удвічі вищими цифрами. Тоді депутати із третьої спроби все ж скасували скандальне рішення, однак міський голова одразу ж його заветував. Цього тижня депутат міськради Олександр Радуцький подав заяву до адміністративного суду, аби скасувати таке мерське табу. Уже сьогодні у стінах Феміди голова суду пообіцяв черкасцям посприяти у забезпеченні гласності цього процесу. Усе відповідно до чинного законодавства та організувати виклик сторін на судове засідання. Була в мене сума за однокімнатну квартиру 30 квадратних метрів 114 гривень. Коли це ми були в Субах. А прийшло за червень місяць оце, я на терміналі тільки бачила суму, 200 з чим-то гривень, 248. Ми подали клопотання у відповідності до статті 154 КСУ частини 2, щоб і статті 9 про гласність і відкриті, стосовно того, щоб цю заяву розглянули гласно, відкрито. Сьогодні показали чудова зала для цього, є, щоб розглянути справу гласно, відкрито і з нашою присутністю. Бо зазвичай практика така, за першою частиною 154 статті, суд одноособово в закритому режимі розглядає такі заяви. Хочемо, щоб це було у прозорий спосіб, щоб люди, мешканці нашого міста також були на цьому засіданні і щоб дійсно побачили, наскільки це загальна проблема всього міста, ці підняті тарифи.